Олег Ляшко, Радикальна партія. Фракція Радикальної партії і я, ми автори закону про мораторій на заборону продажу земель сільськогосподарського призначення. І я дякую парламенту за те, що підтримали цей наш законопроект. Ми проти того, щоб продавати українську землю і щоб нею володіли корпорації, транснаціональні і латифундисти. Команда Радикальної партії ініціювала зміни до Конституції. 175 народних депутатів України підписалося про те, щоб основою аграрного устрою України визнати фермерське господарство. На превеликий жаль, під цими змінами до Конституції, щоб господарями української землі були фермери, не підписалася персонально Юлія Тимошенко. І в мене є пояснення, чому вона не підписалась. Тому що, будучи прем'єр-міністром, вона внесла до парламенту закон про продаж української землі іноземцям. Тобто вони хотіли дерибанити землю. Учора шановна команда Юлії Тимошенко проголосувала за урядову пенсійну реформу, яка позбавляє мільйонів пенсіонерів права отримувати пенсію. І це недостойно. Дякую, колеги. Це треба зупиняти.